прилетіла ракета в наш двір, все взірвалося, каже, стоїть російський солдат, я лежу в крові, і після цього, каже, я попадаю в пекло. Андрій, ти піаришся на цих речах? Чесно, ні. Не чув? Були моменти, я закривався в машині, плакав, просто сидів. Особливо, коли деякі російські пастори мені почали писати, я переписувався, і я просив їх не постити те, що вони постять. Андрій Савич – старший пастор церкви Голгофа. За освітою дизайнер, одружений на Юлії. Вони разом виховують 3 дітей. Один з улюбленіших викладачів програми розвитку молодих лідерів. Церква Голгофа. З початку повномасштабної війни понад 10 тисяч людей отримали гуманітарну допомогу. Церковне приміщення служить укриттям від 10 до 200 чоловік в різні періоди. Регулярно годують військових на 6 блокпостах міста Луцьк. Роздано біля 35 тисяч молитовників солдата серед військовослужбовців. Андрій, ну ти вже нам екскурсію робив. Дякую за це. Пару питань є, що стосується, знаєш, на початку у мене був цікавий момент такий, за 2 тижні до війни. Мене дуже насторожив один дзвінок. Мені дзвонить мій добрий друг, пастор, і говорить, ти приготувався? Я такий, про що ти говориш? Він каже, ну, якщо буде війна. І я кажу, ну, я чув, ну, я не думаю, що буде. Він каже, Паш, приготуйся. І це мене дуже насторожило. Десь за 2 тижні до війни. Ну, я приїхав там в церкву на лідерську команду, кажу, народ, треба готуватися. Ну, з мене всі посміялися. Розслабся, Паш, ну, не буде війни. Знайомо. Ваша ситуація, твоя ситуація. Ви коли чули, ви готувалися? Ти церкву якось готував? Як ви до цього ставилися? Так, готувалися. Воно і особисто, і церквою готувалися. Хоча теж були подібні моменти. І я зараз шкодую, напевно, це для мене один з уроків, що десь піддавався. Ну, як не піддавався, ми все рівно робили ті речі, але були люди, які казали просто не нагнітай паніку, на що ти це робиш? І якось я думав, можливо, справді не варто. Але ми робили зустріч, саме таке велике, що ми зробили зустріч для лідерів домашніх груп і служителів деяконів, куди ми запросили капелана, військового діючого і мого там брата, який теж парамедик. І мали таке навчання, зробили там презентацію, все про те, про юридичну сторону війни, типу, що це означає, як блокпости і все поміняється, що військовий стан означає. Про практичні якісь речі, укриття, як ховатися, все, про те, як запастися, підготуватися сім'єю. Ми знімали це на відео спеціально, потім навіть ми ширили ще серед деяких церков і пізніше скинули ще в церковну групу. Це було за декілька тижнів до цього. А потім було членське зібрання, де ми теж деякі речі оголосили про це і сказали, що люди, якщо ви хочете, ну, тобто, якщо почнеться, ви якось прийміть рішення, що ви будете робити до того, як станеться війна. Тобто, чи їхати, чи лишатися, все інше. Тобто, ось це такі були, напевно, головні речі, де готувати церкву. Крім того, ми, ну, це, воно, напевно, і початок, як підготовка і зразу перші дні, ну, пандемія мене навчила. Я приніс рішення, це те, чого, напевно, я не зробив тоді. Саме перше, що ми зробимо, якщо почнеться це, ми зберемося лідерами. І так і сталося, коли зранку почалася ось війна 24-го, ми в обід зібралися всіма лідерами в церкві, і так цілий місяць, що обіду, ми збиралися лідерами. І це було не те, що навіть лідери, я всіх міг прийти, хто хотів. Брати переважно приходили, сестри. Ми мали планування, координацію на день, що ми робимо, ми мали молитву, спільний обід, і кожен день ми ось так протягом місяця збиралися. Ну, ти згадав першу зустріч. Як вона відбулася? Саме перша зустріч у цієї лідерської команди, чи всіх, хто прийшов? Це була така особлива атмосфера. У нас, крім того, був цей же день, ввечері ще зібрання було. Теж, і теж змінились проповіді, які ми перші говорили. Не плановано. Це був четвер. У нас нема в четвер нічого. Ось. І це була дуже така особлива, цей перший місяць атмосфера, коли всі, от, що робити, що помогти, як. Хтось, звісно, панікував, хтось боявся, хтось в перший же день десь поїхав. І тому, я розуміючи, що і пасторською ми почали складати списки, хто де, чим займається, тобто ось, хто виїхав за кордон, хто в місті, хто в селі, склали список евакуації, якщо водіїв розподілили, якщо... Це в перший день? Це буквально перші дні, тижні, так, да, якщо почнеться наступ, бо говорили багато. Ну, а саме перший, багато. Саме перший, от почалась війна, 24 часу. Ну, от це, я можу розказати, як було зранку, для мене особисто. Давай. В першу чергу. Це було так цікаво, що в середу була у нас група вдома. Я запитував всім сім'ї, які були, що ви про це, ну, як готуєтесь, дехто потім і згадував. Якось так скептично теж це сприйняв. От в четвер зранку я встаю, готую сніданок для дітей, і чуються дивні якісь вибухи. У нас було 7 чи 8 прильотів на наш аеродром.
І я щось не розумію, дзвоню там до знайомого депутата одного міської ради. Він каже, це наші там тренуються просто. Але мені щось неспокійно. Я починаю дивлюсь пасторські групи, починають писати про вибух, які чують по всій Україні. І пізніше приходить повідомлення від директора школи. Це моя дружина каже, ніколи це не забуду. В зв'язку з початком війни, типу, школа відміняється. І це було якесь таке декілька якихось сегментевості, такого усвідомлення того, що ти, ну, що далі якось робити. Ну, у нас, звісно, дружина пакувала сумку, я пішов до дітей будити. Це історія, яку я розповідаю всім, бо для мене це дуже особисто. Я приходжу до доньки своєї в кімнату, хочу їй сказати, і вона просинається. Треба якось дитині сказати, що війна почалася. Yeah. І перед тим, як я ще щось сказав, донька мені каже, тато, мені приснився сон. Мені приснився сон, що війна почалася. Що прилетіла ракета в наш двір. Все взірвалося, каже, стоїть російський солдат, я лежу в крові, і після цього, каже, я попадаю в пекло. І там диявол каже мені, я тебе звідси ніколи не випущу. І я сижу, просто прозріваю від цього. І вона каже, мені плаче, каже, я не хочу в пекло. І я розумію, що зараз не просто питання війни, що ось Бог робить, що серце моєї доньки, я кажу, давай помолимося, вона молиться, кається молитвою, помогу, кажу, що треба, щоб не впасти. І після цього я кажу, доця, твій сон частково збувся, війна почалася. І вона знову плаче, каже, той Путін, навіщо він на нас напав, що ми йому зробили. Це був ранок, дуже емоційний, дуже такий непростий, в новинах, як і всі, напевно, перший місяць ти сидиш. Але в обід ми зібралися лідерами, ну, я написав, що ми збираємося, ну, приїхало багато людей. Ввечері ми ще зробили зібрання, ще дали настанови деяким церкві. В суботу ми зробили навчання по медицині, як надавати першу допомогу, теж багато людей сюди прийшло. Ось, і вже з понеділка, починаючи, пізніше почалось у нас деякі речі, які от готувати приміщення до всієї діяльності, яку ми зараз робимо. Як змінилася церква з перших днів війни? Що ви почали робити, що до цього ніколи не робили? Що ви запровадили? Чи як відреагували? Давай так скажемо, як відреагували от перші ваші, перше, чим ви зайнялися як церква? Ну, перше, ми розуміючи перевагу, маючи приміщення, у нас є підвал. Тобто, розуміючи, що люди будуть шукати укриття. І ось це те, що ми почали облаштовувати підвальне приміщення під укриття. Треба було багато зробити перестановок, прибрати, щось зробити, винести, матраси поприносити, бо люди просто йшли. Навіть не було ніяких вивісок спочатку ще, а люди просто приходили, чи можна вас заховатися. А потім вже ми почали робити вивіски, все інше, все гарно. То це перше, ми шукали, де матраси взяти, де якісь закупитися, де що облаштувати, як вікна заклеїти. Це то, що ми перше робили, це укриття для людей. І навіть люди з церкви деякі приїжджали, казали, можна, ми будемо тут ночувати. І ряд людей з церкви, які жили на висотках або біля аеродрому, вони просто жили в церкві. Тобто я сам особисто живу на 8-му поверсі, теж переїхав до батьків на півтора тижні часу, десь жив там, в них є будинок і підвал. Ми теж ховалися там в підвал. Але кожен день виїжджала сюди дружина моя, діти мої, ми були ось тут всі разом. Ось одне приміщення, значить, це підвальне приміщення, і це, яке слугує укриттям. З цього, в принципі, все почалося. Наш волонтерський центр ми назвали бункер. Того, що перше, що ми могли надати допомогу для людей, ну, якби приходили в укриття. З будинків, які живуть навколо, сюди приходили, коли це була мова, що там білоруси йдуть, то сюди просто ці матраси, люди стелили, лягали спати, діти, собаки тут було. Ну, близько 100 людей ночувало. Ось були люди дуже налякані. Ось то ми спілкувалися, то зараз перейдемо ще інше приміщення побачити. То це ось для цього перше чергу слугували. І хороше свідчення таке, яке було, коли люди виходили з підвалу, з цього, які живуть в будинку, кажуть, я змінила свою думку про протестантів, або слава Богу, що ви тут є. Тобто, які ніколи там не ходили до нас, напевно, на зібрання, але зараз приходять, вже ми знайомі з ними, ті, що живуть ось тут. Після бункера? Да, після бункера. Вони приходили, вони казали, вас тут як в Америці. Тому що я особисто був в школі одній в бункері, я бачив, як там дуже страшно. Тут є душ, є туалет, є світло, є отеплення. Там ми запаслися продуктами на випадок, якщо людям треба буде довго тут перебувати в разі обстрілу якогось. Вода, продукти, там НЗ таке лежить, щоб їх можна було забезпечити цим. Ось це бункер, так. Да, супер. Ну і там супер. Далі ще йдемо, подивимося. Церква як змінилася? Ну те, що багато людей, це те, чого мені, напевно, хочеться, як всякому пастору.
я вважаю, серце слуги – це те, коли люди кажуть, чим я можу допомогти або послужити. Було багато такого. Зараз цього менше, на жаль, але багато людей, які чим я можу допомогти, що поїхати, привезти. І деякі люди самі проявляли ініціативу, ти не встигаєш подумати, вони про це подумали. Дошки купити, вцепити, щоб ми там писали всі плани на тиждень, на день, там продукти якісь привезти, ще десь для команди їсти купити, де навіть не встигав, кухня ще не працювала тоді. Потім сестри прийшли, ми будемо готувати їсти вам. І от вони готують вже шостий місяць підряд три рази на день. Ну, це було дуже таке, ну, мені нагадувало дійсно, як перша церква, яка, знаєш, мала один дух і робили, хоч така біда, але вона нас дуже згуртувала. При тому, до цього варто додати, да, були люди, які поїхали за кордон, люди, які хтось сказав про це, хтось не сказав, і це така моя біль, де там десь лідери навіть деякі поїхали, я просто знав вже постфактум потім, що вони залишили. А є у вас офіційна позиція, як церкви, чи тебе як пастора, по людям, які поїхали, давай так скажемо, які незаконно навіть виїхали? Ну, незаконно у нас таких людей немає. В цілому, я вважаю, це гріховно, це неправильно. Тобто, треба шукати законні шляхи. Угу. І незаконно це однозначно ні. Людям таким треба покаятися. Ні, в нас зазвичай шукали, да. Те, що я знаю особисто, можливо, хто, звісно, десь, але те, що я особисто не знаю, такі, що з нашої церкви, якісь незаконні перетини кордону робили, цього немає. Поїхали, в нас поїхало теж для статистики, як ми відслідковували, близько 25% членів церкви виїхало. У нас 200, зараз 4 члени церкви. Виїхало близько 25, і ми постійно відслідковували їх, і я не встигаючи просив людей зв'язуватися, де ви, в якому місті, чи є церква, чи все у вас добре. Тобто, і ось у нас постійно цей список оновлювався. Я казав, якщо їдете, скажіть, приїжджаєте, теж скажіть. Тобто ми за цим ось слідкували. Ну, цю тему ми затронули з тобою за цих людей, які виїхали. Угу. В багатьох чатах, я думаю, ти теж це бачив, може, чув, сам розмовляв з людьми, які, хто виїхав, вони відчувають певне відчуття провини. Угу. Да? І багато хто, хтось засуджує, і це із-за цього, хтось сам там, хто виїхав, вони відчувають, що я мушу служити, я українець, я служитель. Ти бачиш вирішення цієї проблеми тих людей, які виїхали, щоб ти їм порадив, щоб ти сказав, що робити. Ми хочемо, щоб вони повернулись, вони ніби самі хочуть, десь страшно, але є почуття провини. Ну, ця проблема, вона є, і як її вирішити? Я навіть в нашій церкві знаю, одна сестра казала, як тільки я перетнула кордон, на наступний день я зрозуміла, що я зробила велику помилку. І я шкодую, але повернутися вже не можу. Я вважаю, для церкви пояснюю так, що це як больовий поріг, напевно, він всіх різних людей. Тобто хтось може толерантність до болю більше, в когось нижче. Так і тут є люди, які вони ніби готувалися, все одно, коли почули вибухи, дуже сильно панікували. Угу. А хтось просто зліг і не міг це вот. І вони ставали навіть чоловіки. Вони були недієздатні, так би мовити. Це мені нагадало історію про Гідеона, коли він сказав, той, хто боїться, і ще десь, щоб вони просто вертайтеся назад. І тому я думаю, для таких людей, напевно, варто було поїхати. Ну просто я думаю, є різниця Західна Україна і Східна Україна. Де шалені обстріли, де зруйноване все, це там просто потрібно виїхати. Я знаю пасторів, які просто, ну, чуть ли не силою людей змушують виїжджати. Інша історія Західна Україна, тобто наше місто, зокрема, де більш-менш, ну, зараз принаймні безпечно, перші дні, звісно, ніхто не знав, але люди їхали, тому, згідно, кажу, того рішення, яке сім'я приймає, думаючи про свій контекст, про свою сім'ю, про свій стан, про свої можливості, вони повинні це приймати. При тому це такі змішані почуття, тому що сьогодні я читав зранку Біблію про як Ісус, маленький Ісус, втікає від Ірода. І я почав розважати про це втечі. Скільки втеч в Біблії є? Саул втікає від, Давид втікає від Саула, від Авесолома втікає. Тобто є багато правильних втеч, де треба втікати. Потім Павло втікає від того, що його загрожують вбити, спускають його. Тобто є втечі, коли потрібно це робити. І навіть Бог каже, втікайте. Він, ну, Ісус говорить про пророцтво, коли побачите, підійдуть до Єрусалиму, треба втікати. А є моменти, коли треба лишитися. Тому це такий, я вважаю, тут немає однозначної відповіді. В цілому, я вважаю, що християни, які вірять в воскресіння, які повинні перемагати вірою страх над смертю, зараз, як ніколи, можливість лишатися і служити. Чи це в гарячих точках, чи тут, ми повинні втілити Євангеліє, показати, що ми не боїмося смерті. Тобто є Христос, який дає надію, ми тут, щоб служити, ми сіль і світло. Я особисто чув ці свідчення від людей, невіруючих, які казали, слава Богу, що ви тут. Слава Богу, що є протестанти. І мені хочеться, я вважаю, що для протестантської церкви взагалі це зараз унікальна можливість свідчити. При тому
є люди, які, я вважаю, це може бути вже гріх такої самоправедності. Я лишився, і осуджувати надміру тих там, це теж неправильно. Тобто, якщо ти лишився, ти розумієш, це від Бога покликання, ну, вмісти того брата чи сестру, які там виїхали. Якщо мова йде про закон і правильний перетин кордону, я ось про це. Угу. Ось. І треба підтримувати зв'язки з ними. Це те, що я сам особисто роблю, що суботи в мене є зум зі всіма, хто виїхав за кордон, створив групу для них, ми спілкуємося, вивчаємо Біблію разом, молюсь, підбадьорюю з них життя. І для членів церкви теж кажу, спілкуйтеся, знавайте, як не справа, підтримуйте якось їх. Твоя сім'я не виїжджала? Ні, моя сім'я не виїжджала. У мене на цьому є таких, ну, хоча в мене троє дітей, я можу виїхати, але є в мене таке... Ну, як світське? Світське пояснення і біблійне пояснення. Вчора, до речі, на групі з хлопцями говорив. Для мене було таке переконання, як світське, я маю на увазі, капітан залишає корабель в останню чергу. Тобто в мене щось таке от було перше. Але біблійне, якщо взяти, я пам'ятаю, Євреї 11 розділ, де про Моїсея написано, що вірою вирішив, він відмовився бути сином фараоновим і вибрав страждати з Божим народом, тому що по страждання Христові вважав більшою нагородою за оті тимчасові задоволення. І от чомусь для мене з початком і перед війною в мене було ось це в розумі, що вибрати страждати з Божим народом, а не поїхати десь кудись. При тому кажу, що є моменти, коли це нормально поїхати. Для мене, як для лідера церкви, ну, цієї церкви, і можливість впливати навіть на інші церкви, вже мені треба лишитись тут. Нема в нас ще таких великих страждань, от, як я собі уявляю, те, що там на Сході відбувається, але все рівно. Тобто фізично, емоційно, перший місяць це да, було дуже важко. Але треба було, щоб ну, Бог дав мені здібність це адмініструвати, все це організувати, то треба було лишитись і через все це пройти. Були моменти сліз, були моменти, я закривався в машині, плакав, просто сидів. Особливо, коли деякі російські пастори мені почали писати, я переписувався, і я просив їх не постити те, що вони постять. І це було дуже боляче. Деякі люди з інших церков почали закидати там, що ви там, на що ви робите. Оці моменти були важкі. Це коли хотілося реально якось, ну, не то, що здатися, просто виплакатися десь перед кимось. І от це були моменти в мене таких, декілька чекпоїнтів в мене було. І оце це страждання, це біль, це стрес, через це проходиш. Але в мене було, що моя дружина зразу включилася, вона була за складом, адміністратором, діти мої були при мені. Вони тут займалися, була то онлайн-школа, то десь там допомагали, тобто весь час вони з нами. Mm-hmm. Ось це наш склад, де ми зберігаємо продукти всі, які видаємо переселенцям. Mm-hmm. Він не був такий гарний з самого початку, тут було зовсім не так, без стелажів були просто закидано все, але в процесі ми змушені були це все купити, облаштувати. Знайшли людей, які все так гарно складають, все так, що справді видавати не хочеться, але ось і все, де да, все зберігається. Так стоїть, що дійсно видавати не хочеться. Я просто бачу, вибач, переб'ю тебе, бачу, є те, що не наше, не українське, а бачу певні продукти українські, там цукор, інше. Так, да, якщо на початках цього було багато привозили, ну відносно багато, то зараз ми все більше і більше купуємо. Угу. Ну от тільки що приїжджала машина, кожен тиждень ми на тиждень закупляємося. Оці речі це точно ми всі купуємо. Оце з нами поділилися буквально олією. Ну багато вже ми, я думаю, чим далі, тим більше цього буде купувати. Угу. Ось. Ну, поки ми на складі, скажи, як, чи з самого початку цей процес був видачі продуктів, продуктових наборів, чи не з самого початку? Як це відбувалося? Та практично, так. Да. Просто статистика така цікава. Ну, тобто ми почали практично з самого початку, бо приїхала машина, якщо не помиляюсь, з Польщі, щось таке, просто чи з Німеччини домовилися. Його було небагато, один бусик був. Але ми оголосили, і в церкві оголосили, люди почали приходити якось особисто казати. І це ми... Щодня працювали, весь тиждень, зранку до вечора не було ще визначених якихось годин, до кінця видавали, коли люди приходили. Але це було там до десятка людей в місяць перший. А потім, коли люди знали оце все, то це почалося ну, 5 днів на тиждень, зранку до вечора. Зараз ми вже видаємо 2 рази на тиждень, тобто зменшилось. І почали купляти, почали партнери появлятися, і хтось фінансово жертвувати, хтось продукти просто провозив. Але це триває да, весь цей час. Угу. Всі от 6 місяців. Добре. Кофта, військова буква G. Твої пости багато є там про гнів Бога, який виливається через ЗСУ, через Байрактар, які нищать окупантів. Розкажи про гнів, про твою позицію відносно взагалі
як церква має дивитися сьогодні на війну очима пастора? Я вважаю, я от буквально недавно проповідував про це і вчив, про я вірю в справедливу війну. Я вірю в смертну кару, яку Бог встановив ще з самого початку. Тому не тому, що Бог злий і хоче крові, а тому, що він настільки сильно цінує життя і забороняє його забирати. Якщо хтось забирає життя, він має, каже, кров такого теж має бути пролиться. Він це сказав в старому заповіті, більше 30 речей, за що має бути смертна кара. Ось. Тобто, і при тому сказав, що заповідь не вбий, тобто особисто між людьми ви не маєте права це робити як помста чи для наживи, там єврейське слово особливо вживається. Пізніше він каже «вбий, вирізаючи цілі народи», зовсім інше єврейське слово, яке говорить про Божий суд. Ізраїльський народ вершив це. Я вірю в Римлян 13 розділ, який говорить про... Перед цим, до речі, в 12-му написано «віддайте суд в руки Божі», і цим часто апелюють. І відразу наступний не хочеться читати, а в 13-му написано, що хто вершить цей суд. Це Божі месники, слуги Божі, це влада, яка має меч, щоб карати злочинців. Я вважаю, що це є задача держави – захищати доброчинців і карати злочинців в межах країни і тих, які вторгаються в країну. Ну, там чітко написано «Божі слуги». У нас в церкві є багато діючих військовослужбовців. Є один брат, який підписав контракт, пішов служити, він не зміг стати капеланом, хоч він хотів, він пішов служити, і він зараз там на передовій в Донецькій області. Ми за нього молимося, підтримуємо, активно служимо військовим. Про що ви молитесь от за нього? Ну, він на війні, ви молите, щоб він вичищав? Звісно, в першу чергу я молюсь за його фізичне збереження. Його і всіх, хто є, щоб повернувся додому живим. Друге, за що я молюсь, щоб він був світлом і сіллю там, щоб його служіння там відрізнялося від... А це включає вміння справлятися з ненавистю. Дуже багато є несправедливості, на жаль, в армії такої розчарування. Він мені розповідає про це, щоб правильно на це реагувати, щоб ділитися Євангелієм. Він так і каже, кожен вихід ми молимося, каже, хлопці зі мною моляться, я молюсь, то я за це в першу чергу молюсь. Не просто, щоб там він всіх там якомога більше вбивав. Хоча, якщо він офіційно працює в цьому, тобто він писав, це його робота, по суті. Захищати нас, наш народ, Богом дана інституція, стримувати зло. І тому вони звершують те, що Бог їм заповів. Всі ми хочемо, щоб поліція нас захищала, викликаємо їх, коли приїхали. Тому я вважаю, і так само для цього є армія, щоб захищати нас в національних масштабах. Я не бачу цьому ніякого протиріччя заповідям любові, простити ворогів, любити, все інше. Мова йде про особисті стосунки, а коли просто такі, дає держава, це Боже завдання – стримувати зло в цьому світі, яке, на жаль, не сунулося на нашу землю. А твоя розмова з тими, хто з вашої церкви, брати, які доводиться вбивати, да, захищаючи. Понятно, це питання сумління. Да? Угу. Були розмови про сумління, про цей баланс, коли ти як християнин не хочеш забирати життя, а ти вимушений, і це потрібно, захищаючи свою країну, свою сім'ю. Чи були такі розмови? Про що це розмови? Чесно, ні, не було таких розмов. Мені якось... Ні, не було. Були розмови, напевно, до війни більше про те, чи готові люди. Я розумію, що це таке важке, справді, рішення. Мені теж не хотілося. І я вже це ненормально. Хотіти просто це всією там серцем вбивати людей. Ну, коли ти це християнин, він за життя повинен бути. Ну, коли є зло, яке треба зупинити силою, змушений застосовувати, це таке вимушене зло, вимушена війна, застосування сили. Це як самозахист, коли ти бачиш насилля, ти не хочеш там бити людину, і погано, коли ти ще задоволення від цього отримуєш. Ну, ти це робиш, щоб зупинити відчинення насилля. І таке, це насправді, це прояв любові, тому що ти цього злочинця стримуєш від того, що він зробив більше зло. Наприклад, вбив людину, ти його зупиняєш. Тому ось так. Ти збирав кошти на Байрактар. Байрактар. На дрон ми збирали. Притула це все наламав. Да. Я теж це кажу часто людям, ми збираємо кошти, кажу, народ, підніміть руку, хто донатив на Байрактар. Ну і народ такий раз, знаєш, піднімає, каже, а хто, кажу, задонатив просто, щоб допомогти цивільним людям? Ось, кажу, скринька для пожертв, можете це зробити. І люди такі розуміють, про що я говорю. Да. І це переселенці, цікаво, що вони теж розуміють, що таке пожертвувати кошти. Ти на дрон збирав, да? Про що ця історія? Це історія про сестру з нашої церкви, якої брат рідній служить. Він пішов, він сам з Бердянська взагалі, він із Східної України, він переїхав ще раніше на Західну. Він пішов служити, і молодий хлопець, вона написала мені, чи можемо ми церкву якось підтримати. І я зрозумів, ми можемо підтримати, ось, але що тут важливіше, там сума була величезна, що ми можемо інформаційно підтримати. І я почав постити про це писати, написав пост, скинув друзям.
І вийшло так, що на мене вийшли люди, які от майже 50% знижку зробили, люди, які мають зв'язки. І ми за тиждень змогли зібрати цих 183 тисячі гривень на цей дрон. Ну, тобто це не... Я собі керувався ще, я в пості тому написав, для таких, як я кажу, дуже духовних. Подумайте, якби це ваш був син, його забрали. Може, хай не добровільно навіть, що забрали його, і він там. І ця пташка, як я казав, буде берегти його життя і допоможе йому виконувати ту задачу, яка перед ним стоїть, як військовослужбовець, і покладено Богом на нього захищати. То я думаю, ви б забрали всі кошти для того, щоб і автомат йому купити, і все, що необхідно купити. Для мене в якійсь мірі цей хлопець на 20 років, мені вже 40, ну, в якійсь мірі як син. Ну, тобто 20 років різниця. Плюс це от, я з ним переписувався, спілкувався, ну, підтримав, казав, що там молюсь, у нього свої там є моменти розчарування в церкві. І він, ну, тобто мені хотілося, що десь і церкву реабілітувати трошки, як що церква може служити, підтримати його в такий спосіб. Вчора я його дружину підвозив ось тут, вона за кордон виїжджає. З нею теж спілкувався, теж молода дівчина. Тому для мене це таке відношення було, щось допомогти, зберегти життя, молимося за нього, звісно, але можемо більше, як просто молитися. Дрон переданий. Дрон переданий, дрон вже опановується. З наступного тижня вони будуть виходити на задачі. Ще щось нове, якісь проекти, на щось збирав кошти? Не зарядило тебе, не змотивувало, вийшло ще на щось зібрати кошти, ще чимось допомогти? Ну, ми зараз, наприклад, ми допомагаємо, в Луцьку формується новий батальйон. І наш брат служить там, він там командира. Тобто, і ми, на жаль, нашій державі так, що батальйон формується, ніякого технічного забезпечення нема. Ну, ми не збираємо кошти, ми зараз просто купуємо від лопат, пісок, папір до там якихось, ну, таке господарське спорядження, всяке необхідне. Ми це, ну, вже почали, сьогодні буквально сказали, ми продовжуємо їх укомплектовувати, щоб вони мали можливість захищати ту територію, яка на них визначена. Ну, і крім того, там бронежилети, да, ми купували, дарували. Там розгрузки, якась військовий одяг, ось такі речі для тих братів з нашої церкви, інші, які йшли, тобто допомагали. Крім того, щоб збалансувати, можливо, це, ми розробили, я ще в 2014 році розробив такий молитовник солдата. Ось. Це твоя розробка? Так. Да. Я бачу, ми теж військовим передавали. Ми зробили це в 2014-му, і зараз воно знову, звісно, жило, і ми ось роздали їх, ну, 15 тисяч ми роздали точно, і потім побачили, що займає час їх виготовлення. Ми зробили такі двосторонні, ще 20 тисяч надрукували. Тобто більше, ну, 40 тисяч практично ми роздали солдатам, там, де молитви, псалми, тобто молитви покаяння, для того, щоб не просто, ну, там, амуніція, все інше, щось до душі. Вони розходяться просто як гарячі пиріжки. Дуже сильно. Я тоді тобі написав, кажу, якщо пам'ятаєш, це на перших тижнях чи, може, місяць війни про ці молитовники. І ми їздили, займалися евакуацією, і теж і продукти возили на одному із блокпостів. Ми даємо цей молитовник і кажемо, якщо ви будете молитись, ми дамо. Ну, якщо будете використовувати, якщо викинете, ми не дамо. Просто скажіть одразу, про це немає цілі, просто дати, щоб десь воно валялось. Він каже, послухай, я тільки повернувся з передку. Ми там молимося, так, каже. Ви собі не уявляєте. Ми що тільки робимо, коли накриваємо, молимося. І тому такі речі ми тримаємось тут близько. Да. Ну, просто як історія, як це реально працює. Коли в 2014 році для мене було підбадьорення, що важливо було відео, яке виставляли росіяни, як помирає наш солдат і просить, хлопці, я віруючий, не вбивайте мене. І біля нього лежав цей молитовник. Тобто я це пам'ятаю, цей відеокадр. Тобто і в мене є надія, що... Ну, що цей хлопець Господа. І оце і надія моя, що ці молитви будуть служити тому, що Бог змилується десь, можливо, перед смертю і прийме їх до себе. Бо, звісно, люди вмирають кожен день. Ось зараз побачите, люди сидять, які зараз повітряна тривога триває, якраз люди прийшли.
Але пройдемо туди далі. Ось тут ми одяг видаємо. Це, да, дівчата посортували, поскладали. Теж практично з перших самих днів. Хороше свідчення таке, що і з нашої церкви, зараз вже люди з міста знали. От буквально сьогодні я отримав повідомлення зранку, що ми принесли вам візочок, там одяг. Лучани просто приносять, залишають місцеві, люди. Там, місцеві люди, що знають, що ми допомагаємо переселенцям приносять. То одяг, взуття, ну, там візочки є дитячі, колиски, ну, тобто до такого багато. Там, іграшки, настольні навіть ігри приносять. Щось десь привозили з Європи, да, було таке, а щось просто люди приносять. Угу. Тобто людина, яка так само отримує продукти, вона може прийти, вибрати тут якийсь одяг? Так, і тут теж дівчата, волонтери, які допомагають підібрати, говорять з ними, вони сортують це при вході, складають. Там великий склад, де це все поскладено, вони поступово виносять сюди, складають, угу. А люди отримують так допомогу. І будь-хто може також принести, сказати, ось ми хочемо віддати. І... Так, ну для того вони перебирають, бо, на жаль, є таке не дуже якісне. Постіль, одяг, подушки, одіяла – це те, що просили. Перший період, коли їхали тільки матраси, бо люди казали, ми спимо в квартирах на підлозі просто, то ми теж це шукали, от ті вже залишилися, то теж людям давали. Оці люди, які зараз сидять, це ті, хто прийшов на допомогу, але повітряна тривога, це, і вони тут? Це ті, хто просто прийшли в укриття. Просто в укриття? Просто прийшли в укриття. Тобто люди, ну я просто здивований насправді, у нас ніхто вже в укриття не ходить. Не ходять. У нас, по-перше, є поряд супермаркет «Салют». Я так розумію, міська рада видала цей наказ, чи це, може, на державному рівні, я не відслідковував. Після того, що в Краматорську сталося, коли в торговий центр прилетіло, то тепер всі обов'язково продавці, всі повинні приходити сюди. Да. Зараз їх менше, насправді. Тобто це офіційне укриття? Офіційне? Ну, напевно, воно йде. Я, чесно, не перевіряв, але вони знають, вони приходили до нас, питали, чи можемо приходити з інших торгових центрів укриття. Ми казали, звісно, ми вивіски зробили для того, тому вони так приходять. Супер. Цікаво. Добре. А скажи про взагалі підхід чи розуміння богослів'я церкви. Ми, як баптисти, давай так скажемо, нас дивляться не тільки баптисти, але ми досить пацифістичні були весь час. Цьому є історичне пояснення. Ми жили в радянський час в атеїстичній країні, де віруючим не можна було нічого, і працювати на атеїстичну країну, яка, ну, переважно давала безбожні накази, війни і все інше, бо християни, ну, та вони і апріорі, в принципі, не могли там десь вони вищу освіту навіть мати. І вони, звісно, відмовлялися брати зброю в руки. І дещо, напевно, укалася Друга світова там для багатьох. Хоча мій батько служив. Ось, він там не вбивав нікого, але він служив, і багато мене надихало його історії про армію. Але зараз на зовсім інший час. Що поміняється? Тобто... В богослів'ї церкви протестантської в цілому? Що поміняється? Угу. Чи вже помінялося? Я думаю, вже помінялося багато. Відношення розуміння, ось відношення до влади, того, як ми можемо і повинні співпрацювати, і на благо народу, і, звісно, не лише такий. Я вважаю, та соціальна робота, яку ми робимо зараз, це таке просто підґрунтя, основа для того, щоб потім, я жартую часто з командою, кажу, це служіння двох хлібів. Тобто ми даємо фізичний хліб, і потім з цілею дати духовний. Тобто і протестантська церква зараз, ну, військові, це теж люди, яким теж треба і хліб, і амуніція, і одяг, все інше. Ми теж їм служимо з цілею того, щоб потім, ну, сіяти слово. Вони, може, не завжди будуть військовими, вони будуть пораненими, їм треба це духовне слово. І для церкви зараз це можливість якраз всі ці речі переглянути свою позицію. Ми можемо, ну, багато робити, впливаючи на різні верстви населення, будучи соціально ось такими активними. Ну, ти за місто сказав, що ви якось співпрацюєте. Угу. Луцьк. А мені здається, це одне із перших міст, де з'явились білборди з християнським написом. Да. Ваш вплив як церков на це ваш вплив. І не тільки про це, взагалі ваша співпраця з містом. Так, ми досить тісно співпрацюємо з мером нашим, дуже хороший мер нас, знаю його особисто, спілкувався. Під час війни, здається, двічі в нього був, і в заступників говорив. Надаючи їм допомогу по привезенню вантажних, ну, вантажу за кордону і просячи в нього допомогу. І коли ось, да, почалася соціальна реклама, яка мене дуже обурювала, тобто я не вважав, що це те, що повинні ми, християни, це взагалі меседж до росіян, навіщо нам це слухати і читати, тим більше моїм дітям. І маючи деякі зв'язки, тобто ми вийшли, розробили бордиці, я придумав цей слоган «Молись Богу, служи народу, захищай Україну». Придумали декілька варіантів цих картинок.
І тобто завжди треба не просто критикувати, придумати альтернативу. Запропонувати ідею. Да. І ми тобто зробили ти практично цю ідею. Пішов туди, до мера? Ні, це було не до мера, тому що, дивіться, насправді багато хто не розуміє, мер не впливає на ці речі, особливо, коли це приватні борди. І особливо під час війни їм справа не дуже до цього. Але це були люди, приватні особи, які розміщували борди, бо яким належали багато бордів, які погодилися безкоштовно розмістити цю альтернативу. І ми домовилися, вони крутилися, деякі з них ще досі висять. Великі, ну, на всі, це були всі цифрові екрани і цілий ряд таких паперових бордів розміщені. І потім мені приємно було бачити, що по Україні почалась хвиля теж багато бордів про і цих, і інших, про те, що ми молимось. Бо мені хотілося, щоб це ж картинка, яка йде в світ, те, щоб українці не лише матюки поширювали, і американці вчилися, а щоб бачили, що це нація, яка молиться, яка надіється на Бога, не лише на зброю і на те, щоб когось кудись там відправити. А яка ще співпраця з містом? Співпраця з містом, ну ми кажу, довозили вантаж, вони просили нас, фура є, там привозили за кордону фуру вантажу, передавали міській раді. Ось з Червоним Хрестом ми передавали, у нас були візочки, різні приходили, те, що ми тут не роздавали, ми віддавали теж туди. Просили міської ради пальне, коли ми розвозили, ми годували 6 блокпостів. Тобто, і була тоді дуже криза з пальним, і 3 дні, ну, тобто, це близько 100 людей було. Просили, міська рада давала нам пальне для того, щоб ми могли робити це служіння, продовжувати. Ну, напевно, це ось такі основні речі. А, ну, і дозволи якісь перепустки волонтера, це те, що от міська рада нам теж допомагала, щоб ми могли в комендантський час там пересуватися, чи, ну, без перешкод пересуватися за кордон, привозячи вантажі теж. Такі ось бланки люди заповнюють. Хто може його заповнити? Місцеві чи люди, які переселенці? Переселенці. Тільки переселенці. Є місцеві, які приходять, просять, ми в деяких випадках одноразово видаємо. Ось, а в цілому це більше для переселенців. Угу. А якщо місцева людина прийде, каже, у мене така важка ситуація, я теж хотів отримати. Одноразово. Можна одразу. Помагаємо, да. Ви це як фіксуєте? Да, це так само бланк. Все фіксується, це без звітності, щоб куди ми роздали це все. Ну, якщо людина все-таки була, вже раз отримувала, вона приходить, хоче ще раз обхитрити систему. Ну, є ж такі люди. У нас електронна база. Ви це бачите? Да. Хто це перевіряє? Да, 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 прізвище, ім'я, да, по паспорту, да? Є. І є такі випадки, що люди приходять, кажуть, а я не, є ні разу не отримав. Коли приходить, я прошу допомогу, дайте мені на 10 людей, а довідка тільки на одну людину. Да. Вже в система відпрацьована. Ну, ми не даємо, ми перевіряємо довідки і тому. Є такі, що та, обманюють, на жаль. А люди, але, як люди різні. Це ну, потреба робить в такий важкий час, розуміємо. Але люди, які приходять, ну, вимушено, переселені люди, да? Вони приходять раз в тиждень, і в наступний тиждень вони можуть ще раз прийти, і ще раз, чи раз, це? Раз в місяць видаємо. Раз в місяць. Да, раз в місяць допомогу, і через місяць вони можуть там прийти. І тут фіксується дата, коли люди приходили, раз в місяць. Одяг можна брати частіше. Продукти раз в місяць. Ось такі у нас листочки, бачите, де отмітку ставлять. Це ваш особисто, вам його на початку дали? Довідка, да. І скільки разів ви вже отримали допомогу тут? Два рази. Раз в місяць. Тобто в минулому місяці і в цьому? Да. А от можна я задам пару питань? Яке відношення ви тут відчули до себе? Як до вас люди відносяться? Ну, як по-християнськи відносяться. Як чи по-справді по-християнськи? По-християнськи відносяться, настоящі християни. От дуже відзивчиві, дуже вежливі. Це ви зараз на камеру правильні речі говорите. Я давала інтерв'ю тут раз. Давали, так? Ага, бачите, це ви зря сказав. Ви як підставна людина виходить, так? Ні, ні, ні. Звідки ви, скажіть? Звідки? З Бахмута. З Бахмута, так. То другий раз. Що ви тут отримали? Які продукти ви тут отримали? Чи речі, що ви отримали? І речі отримували, продовольчі ці продукти, і гігієну отримували. Ну і попросила одіяло, мені дуже подушку дали. Так що ми дуже вдячні Господу Богу за його благодійність. А знаєте, що це за місце? Да, церква Голгофа. О, добре, бо буває людей питають, що вони? Це гуманітарка. Це церква Голгофа, да, це добре, що це знає. Є хтось, хто вперше сьогодні? Немає? Я вперше. Ну, зараз ми через 10 хвилин буквально я зроблю вступ, я розкажу все, як у нас відбувається, для тих, хто вперше. Познайом, ну, то почекайте буквально, ще волонтери прийдуть за 10 хвилин, то ми все розкажемо. Зараз ще принесу стільці. Так, хто ще бланки не отримував? Давайте.
стільки не мали. Зараз ще принесемо. Зараз принесемо все. Нас просто не вистачає цих підчатків. Якщо сім'я прийшла, то ви заповнюєте на двох. Да, один бланк на двох. Той, хто заповнює, той вносить свої дані. І просто там знизу вказує, що двоє людей. Навіть якщо ви не встигнете заповнити бланк, все рівно потім ми вам дамо. Це нічого страшного. А можна тут сісти? Дякую. Присядьте, зараз ми... Сідайте, він вже все рівно варто. Ви потримайте, зараз я до вас підійду і допоможу вам заповнити, добре? Писунку. Зараз дамо. Як думаєш, не пізно ще, наприклад, якщо хтось слухає з пасторів це інтерв'ю і до цього часу не зробили якісь кроки на зустріч місту, тобто піти запропонувати щось, якісь ініціативи? Ні. Що б ти порадив зараз? Чи вже пізно? Ні, не пізно. Війна ще не закінчилася. Навпаки, міська рада, наскільки я знаю, в нас в місті принаймні, і ряд організацій, в них ресурси закінчуються. І міська рада зараз, от я особисто чув вже цілого ряду людей, вони відправляють до нас. От ідіть туди, там церква, вони вам допоможуть. Тобто церква, яка може десь налаштувати зв'язки, може за кордоном, або мати фінанси, закупляти продукти, чи якась там гуманітарна одяг. То вона може запропонувати себе, як або годувати, наприклад, теж когось, чи там на ніч приймати, чи в укриття, вона може запропонувати себе, бути в офіційному переліку укриттів, там, чи годування людей. Не пізно. Війна триває, переселенці в містах є, військові є, поранення, мені здається, є по всіх містах, які в лікарнях лежать, де потребують допомоги. І вона може підставити плече. Не пізно. Для мене особисто, я з перших днів війни, у нас досить унікальна історія. Досить, я думаю, про це треба зняти окреме інтерв'ю. Важко само себе в пасторі зняти. Я можу тебе... Можеш проінтерв'юрити. Супер, якось так і зробимо. Ми всю церкву вивезли на захід України. І звідти почали служити. У нас просто перший день прильот був, і ми не знали, хто, звідки, що відбувається. Цікаво, що ми з перших днів думали, що робити. І, як ти, це як їзда в тумані. Ти якби бачиш метр перед собою, і все, що ти можеш, ти що робити сьогодні? Сьогодні дзвінки, кол-центр, евакуація. І потім щось, кожен 2-3 дні щось змінювалося. І треба було постійно бути чутливим до того, як Бог веде і яка є потреба зараз. Я думаю, у вас подібна ситуація, правда? А що зараз для вашої церкви, от в цей період, п'ятий місяць війни, ти як відчуваєш? Де має ця бути, актуальність церкви? В чому саме? Те, про що ти сказав, дійсно, залежно від міста, від контексту, вона буде різна. Тобто, знову-таки, схід-захід, там, гаряча точка чи тут, і плюс воно кожен день змінюється. У нас теж так було. Ми просто, як я казав, почали з укриття, потім почали годувати, потім почали допомогу гуманітарну дати, потім почались військові, які ми почали купувати якусь амуніцію. Зараз от у нас тут якраз, і я дійсно бачив, і навіть мене питали, скільки ми будемо це робити. Я бачив, як Бог благословляв, десь люди, які самі зв'язували зі мною, ми вам привеземо те. Я кажу, от поки Бог буде нам давати ці можливості, на початках я шукав, зараз практично нічого не шукаю, воно якось приходиться саме. Тобто, і Бог нам дає людей і дає ці ресурси, ми будемо це робити. Я буду мотивувати команду, підтримувати, щоб ми це робили. Те, що зараз я бачу, ми продовжуємо давати допомогу переселенцям, там одяг, продукти. Ми хочемо змістити цей акцент на тепер мати такі особливі зібрання для них. Є в нас така ідея, яка теж креативна, мені здається, в Луцьку ще цього ніхто не робив. Не просто збирати на зібрання людей, а збирати їх по містах. У нас є база даних, хто з якого міста приїхав, і ми хочемо їх обдзвонювати, запрошувати ось сюди, буде зібрання таке на годину, там особливий день, щоб вони між собою здружилися, побачили свого міста. Я думаю, їх будуть історії. Ми тут бачили такі, як із села одного зустрічали жінки, плакали разом, побачивши рідного когось. І це я зрозумів, що це класна ідея. Ось один діакон запропонував, давай ми зробимо це, і ми будемо це робити. Будуть свідчення, будуть пісні, будуть молитви, буде слово. Я хочу рухатися у цей другий хліб більше давати. Це ось одне. Друге, те, що ми. Я вибачаюсь, але це вже я зафіксував ідею. Да. Ми ще, можливо, вперше зробимо.
Класна ідея, просто реально класна ідея. Ми щось подібне робимо, а от по містам це, думаю, неймовірно. Я просто можна тут не забути цю думку, що ти казав. Ідея цікава. Ми збираємо людей за столами. Центр допомоги так працює. Люди сідають, ми спілкуємося. Ми пояснюємо, що ми хочемо дати емоційну, психологічну допомогу, не тільки продуктову. І оце цікавий момент, і один із аргументів, ми кажемо, друзі, послухайте, як це працює. Сідають люди за стіл, кажуть, ти звідки? З Миколаєва. І я з Миколаєва. А з якої вулиці? Серйозно? І я звідти. І отак люди, і от вони знайомляться, і цікаво, що у нас за кожним столом є якби наша людина, як той, хто скеровує розмову. Інколи наші люди просто можуть мовчати вже, тому що люди почали говорити, ділитися своїми історіями спільними. І вони виговарюються, потім уходять. Саме цікаве, вони забувають продуктовий набор, за яким вони прийшли, і уходять. І потім повертаються, і ми кажемо, слухайте, ось так це працює. Насправді вам треба більше, не продукти, хоча це треба, а людське відношення, десь вилити душу. Тому ця ідея по містах, ми теж думаємо про те, що робити далі, який наступний крок. Це крута ідея. Я зафіксував її. Ну, радий, хай користуйся. Да, дякую. Ну і допомога військовим. Це те, що бачу, в нас зараз так виходить якось більше така, ну, от, купувати якісь речі і пораненим. Дуже багато поранених по лікарнях. І вони приїжджають просто без нічого. Ну, ні трусів, ні носків, вибачте. І все це треба купувати. І просять нас лікарі. Зараз ми так налаштували зв'язки, що сюди приїжджають, забирають швидка. Все туди завозить, ми деякі продукти, поліція приїжджає, забирає на блокпости. Тобто ми співпрацюємо. А, ну, нема такого бажання в тебе, як у пастора, ну, щоб церква росла від цього теж? Ну, щоб люди чули Євангелія, люди спасалися? Звісно. І чи те, що ви робите, ви шукаєте якусь, давай так скажемо, стратегії? Бо одна справа – дати продукти. Людина прийшла, взяла і уйшла. А оцей момент, де поспілкуватися, засвідчити. І не зробити це просто, знаєш. Бо нам треба розказати, а ви ж маєте послухати за цей продуктовий набор. Людина ніби заслужила пакет. Да, тому я дуже обережно до цього ставлюсь, щоб це не була, знаєш, якась маніпуляція. У людей є реально потреби. Да. Біда. І ми також, знаєш, от сюди, давай сюди, бігаємо за пакетиком, і вони повинні ходити і робити, знаєш, як все, що ми їм не скажемо. То треба бути чутливими до цього, розуміти, що люди, ну, вони реально є закриті, вони не готові говорити. І це теж треба вміщати. Тобто є, які більш відкриті, спілкуються тут, плачуть, які приходять на зібрання. Різні люди. Ну, тобто так за Христом було те саме, ходили просто хліб їсти. Ось і все. А ті, були ті, хто лишалися, хотіли духовного хліба. Тобто це якраз приклад апостола і апостола Ісуса, це нам про реальність служіння. Ми не повинні очікувати, що там, ну, 5 тисяч зразу покаялися, всі в них страхи, в них переживання зараз зовсім на іншому рівні. Але це все двері до серця, як з людьми говорити. І тому, звісно, ми постійно осмислюємо, як можемо зробити краще. Ми зараз дійшли до цієї ідеї, поступово збавляючись з продуктовою допомогою по днях видачі і фокусуючись на таку допомогу. Є ось дитячі або складки. Це по дитячому харчуванню, так? Це все вже тут менше набагато, але то те, що стосується дитячого. Ну, приходять, ще бо з дітьми, з маленькими, вагітні різні, їм теж потрібно це все. Це так само людина каже, мені там треба ще крім продуктів, там памперси. Так, для кожної людини індивідуально підбирається пакет, нас немає типу стандартно. Тобто вона заповнює бланк, тоді підходить волонтер, каже, що в нас є, що потрібно, є ліки, і вона, сам волонтер вписується всі речі, і залежно від кількості людей пакет збільшується. Ось і додаються деякі речі. На одну людину ми даємо менше, на дві-три даємо більше деякі позиції. І так само, да, дитяча, гігієна, якісь ще речі, тобто це вже особисто на порядку. І це можливість людині поспілкуватися з волонтером, тобто не просто там якось технічно. Багато... І отримати запрошення на богослужіння. Багато волонтерів працюють, коли центр працює? Ну, на видачі взагалі 3-4 дівчини, плюс брати так само 2-3, які допомагають носити пакети. Але в цілому, ну, команда досить велика, там до 30 людей. Тобто є ще в підвалі, ну, зараз побачите, тобто, да. І вони чергуються, тобто... Ну, ти просто сказав, що вони, ну, можуть спілкуватися, да? Трошки з людьми запрошувати, чи просто кількість людей велика, приходять там, це десятки, сотні людей, чи це, 3 волонтера, чи 10 за всю, встигають? За весь період ми вже допомогли більше 10 тисяч переселенців. От в день, от сьогодні п'ятниця, ну, справді, дощовий день, не знаю, зазвичай, ми на 500 людей допомагали. І оці 3 волонтери, чи вони встигають якісно? Встигають. Ну, 4. Покажи нам цих волонтерів, 4, це якісь 5. Просто вони, от, машини. Ви сьогодні все побачите. Ну, 3 – це найменше, от сьогодні буде найменше, бо роз'їхались. А зазвичай це 4 може бути до 5. Якщо не те, ну, є моя дружина, є інші люди, які на підхваті, так би мовити, допомагають, якщо бачать, що великий наплив. Супер.
Ти згадував про те, що гроші грають велику роль. Uh-huh. Я не маю права не спитати, де ви гроші берете. На початках ми виділили від церкви. Ну, перше, у нас не було нікого. Ми виділили величезну суму. Це були $1000. Просто, щоб закупити продукти, купити все необхідне, все. І коли почали діяльність, я розумів, що треба шукати якісь ще партнери. Ну, люди жертвували в церкві теж на це. Ось окремо було. І ми почали... Люди продовжували жертвувати? Пробач. Просто справа така, війна почалась, люди втратили роботу, правда? І люди думають, треба приберегти, а не витрачати. Це був десь, можливо, місяць такий десь просіло, напевно, трішки, бо хтось їхав за кордон інше. Але зараз пожертвування вернулося, і деякі місяці були навіть краще, як раніше, тобто люди жертвують. Те, що я чую від деконів, я не рахую гроші, там, вони цим займаються, але кажуть, що пожертвування нормальні. І ми знайшли людей, якось так Бог дав, партнерів. Ну, були напряму, я почали виставляти в соцмережі те, що ми робимо. Маючи друзів, які за кордоном, і тут вони почали жертвувати, просто дайте нам рахунки, ми скидали. Потім Бог привів американців, бо у нас був стомат-кабінет, тут служили, приїхав один чоловік. Я, чесно, до останнього якось не дуже хотів, щоб приїжджали. У нас була тут діяльність. Це якось, що це, як це той стомат-кабінет, як воно має бути. Але саме ці двоє людей, вони дуже благословені. Один з них має дуже впливових людей в Америці, і він нам серйозні транші почав переказувати для того, щоб я хочу підтримувати вашу діяльність. І ми в такий спосіб вийшли на те, що ми з церкви нічого не беремо. Тобто ми використовуємо всі кошти зовнішні, такі ось, і за рахунок них робимо. Деяких людей фінансово підтримуємо, бо вони не можуть працювати на кухні, наприклад. Вони просто постійно, вони по суті як на зарплаті вже. Ось, волонтерів благословляємо, тих, які теж від роботи відриваються, чи продуктово, чи фінансово, щоб вони, бо це ж робота. Служіння і робота, це якби. Я, знімаючи інтерв'ю, перше наше інтерв'ю в пасторії, це був Петро Марченко. Я йому кажу, Петро Васильович, не пам'ятаю, ніби Васильович. Кажу, де ви гроші берете? Він каже, так американці. Я кажу, а що робити тим, в кого немає американців? Він каже, так шукайте американців. Що ти скажеш, де шукати кошти? Чи це питання другорядне? Ти робиш, потім кошти приходять? Це переконання, яке в нас було. Починай з тим малим, що в тебе є. І по суті, з цього ми почали. В нас не було, як ти бачив, купу речей не було. Наприклад, ми хотіли займатися евакуацією, купити авто, яке зараз ось стоїть. У нас не було грошей на це. В нас було ось те, що ми виділи на продукти, все інше. Але в мене було таке, я знайду гроші. Тобто я знайду гроші, ми купимо і не за церковні гроші, якісь надходження. Є ряд людей, яким я написав особисто прямо, скинувши фотографії, те, що ми робимо. Хтось відреагував, хтось не відреагував. Хтось просто відреагував на це. І це не обов'язково американці, бо це є українці, які виїхали за кордон. Є українці, які виїхали зараз як переселенці і там знайшли зв'язки самі. Є українці, які в Україні, які приходили у нас в церкву, от після зібрання, брат, я бізнесмен з Києва, приїхав, бачу, що ви робите. Це, до речі, ще одна річ. Ми щомісяця робимо звіт перед церквою, показуючи картинки, що кому, скільки ми помогли. От, я кажу, бачу вашу діяльність, я хочу вам пожертвувати. Тобто українці, насправді, жертвували теж дуже багато. Хороший момент. Треба його просто відмітити, побачити, що коли ви робите звітність, прозорість. Прозорість дуже важливо. Це допомагає іншим бачити, що кошти, які ми жертвуємо, вони йдуть туди, куди потрібно. Це мотивує людей до того, щоб бути більш щедрим. І от буквально недавно прийшла жіночка, взагалі невіруюча, каже, моя донька в Італії, вона там якась далека родичка однієї з ваших членів церкви, вона побачила ваш звіт, діти в школі в Італії зібрали гроші, вони хочуть переказати. Там невелика сума була, там щось 600 євро чи щось таке, але ми хочемо, чи можете ви взяти і потім прозвітувати. Кажу, без проблем, ми купили продукти, вкинули фото, прозвітували, вони показали там себе, подякували. Тобто ось це просто пересічні люди. Так як просто одяг зараз приносять люди. Побачивши дія. Тому ти правий, треба починати з того, що в тебе є, з тих хлібів, як в тебе є те, що Ісус сказав, і Він примножить. Тут ось це рецепт, а не просто скажи мені, дайте до кого позвонити. Да, це пастка. Багато хто думає, дайте мені гроші, я буду робити, як Андрій Савич. Скажи, а ти багато медійно виставляєш сторіси постійно. Чув критику за це? Умовно, що Андрій, ти піаришся на цих речах. Чесно, ні. Не чув? Поки що. Можливо, ти чув. Ні, я чув просто подібні речі. Наприклад, вони допомагають, і там їхні фотографії всюди з переселенцями. Тобто, для чого це взагалі робити? Я кажу, для чого це ми робимо. Це, в першу чергу, прозорість. Тобто, я навіть чекаю себе, що ми, куди ми витрачаємо, куди йдуть гроші. Для мене важливо переселення. Я керуюсь принципом, апостол Павло в Післанні до Коринтян, коли він говорить про пожертвування, про гроші, цікаво, він дуже говорить вірш.
Йому довірена сума, яку він несе до церкви в Єрусалимі, він там збирає пожертвування. І він каже, я пильную про совість не лише перед Богом, а й перед людьми. Мені здається, часом ми кажемо, мені важливо, що Бог подумає, не важливо, що подумають люди. Але коли питання доходить до грошей, Павло каже, мені важливо, що подумають люди. І тому він каже, зі мною йде ось цей служитель, я не сам, і він дуже авторитетний, ви його знаєте, і він понесе ці гроші. Тобто він не хоче, щоб його служіння, його репутація була якось зап'ятнена через фінанси, які йому довірені. Тобто він, бо питання фінансів, воно дуже чутливе. І тому для мене теж я... Коли починали жертвувати, я передав це, щоб не жертвували через мене, жертвували через іншу людину і жертвували на церкву, щоб, не маючи доступу до цього, щоб я, ну, моя репутація для мене важлива і важлива церква. Ось. І виставляння ось цього показує те, що ми робимо з грошима, які нам жертвують, це не просто піар. І плюс для когось це те, що ти казав, це можливість, як, наприклад, молитовники ми виставляли, побачити це, написати нам. І попросити про цю допомогу. І ми відправляли, це свого роду реклама того, що можна робити, який ресурс у нас є, яку допомогу ми можемо надати. Пару слів про лідерство. Як змінилось лідерство в твоїй церкві, в твоєму випадку? Що найтяжчого є в цьому? Ну, так, як я казав спочатку, були люди, яких, напевно, розчарувався. Це люди з лідерської команди. Очікував від них одного, а сталося зовсім по-іншому. Є інші люди, які приємно здивували, від яких я не очікував такої активності, такого служіння. Ну, але це те, що я говорю з пасторами різними, я розумію, це Бог створює такі умови, що зростають лідери, проявляються лідери, яких, можливо, ми навіть не бачили раніше. Тому це він і болючий, і приємний момент водночас. Для мене лідерство – це те, в служінні мається. Що таке лідер? Лідер-слуга – це те, про що вірю. Це той, який приведе каже, як я можу послужити, що я можу зробити. Не просто, ким я можу командувати, чи дайте мені гроші, як ти кажеш, буду робити, а кому я можу послужити. І він починає робити, а вже ресурси, люди, гроші, команда навколо такого об'єднуються. Ініціатива до служіння. І я, слава Богу, бачу таких людей, молодих людей, які цю ініціативу проявляють. Ще може щось? Про лідерство. Як змінилося? Лідерство, які виклики ти побачив? Так, лідерство, ще одне, напевно, я скажу. Воно зараз має те, про що теж ми говорили, але, напевно, це слід наголосити. Воно має зараз бути дуже гнучким. Тому що в справі постійно щось змінюється. І ти маєш бути чутливий до цього, мати команду, з ким радитися людей, молитися і бути гнучким. Бо це такі речі, які ти робиш, яких ти ніколи раніше не робив. Плюс вони можуть бути дуже короткотривалі, щось змінюється, не цеплятись. О, я знайшов золоту жилу, і зараз ми це все будемо робити. А через тиждень це вже не актуально. Тому лідерство – ще один момент. Напевно, часом в церквах багато бюрократії в плані прийняття рішень. Треба з тим поговорити, туди, є там ради братерські, ще десь. Тут має бути вуще коло людей, яке швидко приймає рішення. Рішення протягом дня треба дуже багато швидко приймати. Треба змінити момент комунікації і прийняття рішень, виправити це, тому що від цього буде служіння страждати. Це правда. Я знаю декілька церков, які нещодавно тільки поняв, що треба щось робити. І це і за причин бюрократичних. Тобто, є братерська, треба помолитись місяць, подумати, проаналізувати, проголосувати. А ця потреба вже пропала. Напевно, ще мене Бог що вчить в цьому лідерстві. Я по натурі такий, не знаю, скромно, не скромно це буду сказати. Як м'якосердний, моя дружина каже, ось там не добряк хотів сказати це. І мені часом треба вчитися бути таким твердішим, не то, що жорстче, але таким от... радикальніше, я не знаю, як сказати. Напевно, ти знаєш Васю Фурту? Знаю. Я його описую як людину м'якої твердості. Він досить м'який. Але якщо треба щось донести, він досить твердий. Я побачив по деяких постах, переписці з ним і спілкування, знаю Васю. Тобто він, і мене насправді от війна десь вчить теж такої прямолінійності, десь гостроти, де нема часу це, як кажуть, розсусолювати і навіть кидати деяким людям виклик. Стосовно їхнього комфорту, стосовно їхнього способу життя, стосовно того, як вони дуже швидко відходять від війни і вертаються в своє звичайне життя, і хочеться жити як раніше, як казати, що так не буде. І це звучить в проповідях часом. Останнє мені вчора брати казали, це була дуже пряма типу проповідь, і так говорив дуже різко, каже, в Європі тебе, напевно, чи ще десь це так нетолерантно звучало. Ось, і, напевно, в особистих. Але це не тому, що я злий, чи тому, що мені хочеться достукатися до сердець. І часом треба загострити, щоб людина дійшла до неї.
Ну, скажи ще, мабуть, це останнє про свою сім'ю. Що найтяжче для твоєї сім'ї в цей час було? Твоя дружина, твої діти? Багато було різних викликів. Вони і фізичних, і емоційних, і таких близьких. Ми з дружиною тісно. Якщо дуже відверто, першими не могли, бо ми так от, я пастор, вона стала адміністратором, бо наш адміністратор виїхав за кордон. І ми почали так дуже тісно в таких речах працювати, і нам треба було якось розподіляти обов'язки. І ми перетиралися самі в цьому, як ми, що ми, і рішення швидко приймали. Ми різні в деяких речах. Ось. Поряд були діти, які теж там онлайн-школа, і це треба було якось балансувати. Я, на жаль, це, напевно, перший період. Я розумію потім, що я десь занедбав це до дітей, але це був такий період. Я розумію, що пізніше почав це надолужувати, говорити. Зараз нормально, ви вернулись в ті звичні сімейні рутини, типу разом молитись, читати Біблію. Молилися раніше, але більше часу якось з ним пограти ігри, щось подивитися з ними. Тобто цього стало вже зараз більше, в міру того, що нормалізувалося якось життя. Але саме перше, напевно, що для сім'ї я зробив, і те, що я раджу, як тим, і не тільки служителям, всім, хто ще це не зробив, от після моєї розмови з донькою. Я розумів, що це війна, ми можемо померти в будь-який момент. Для мене важливо знати, пересвідчитися, що мої діти будуть з Господом. Mm-hmm. Тому я з кожним індивідуально поговорив, ділився Євангелієм на їхньому рівні, і вони молились молитвою покаяння. І тоді в мене в серці такий якийсь пройшов спокій. Як ти це зробив? Я лягаючи спати після Вінниці, після останнього такого, що мене дуже вразило. Я думаю, якщо сьогодні буде прильот в мій будинок, це може статися. Чи мої діти будуть з Богом? У мене старшому сину 8 років. Я думаю, я 8 років вже достатньо чудив. Він розуміє, що таке зло, що таке добро. І він вірить, я не кажу, що він не вірить. Але чи я як переконатися мені, як батько, що він дійсно спасений? Ти до кінця не можеш знати навіть про дорослих це. Але на тому рівні розуміння, як дитина розуміє зло, з нею треба говорити, і в той момент знайти цей підходящий момент, щоб поговорити. Та Євангелія донести ось і про пекло говорити. Зазвичай діти цього там десь бояться. Тобто злякати. Не то, що злякати, бо буквально вчора ми теж читали Біблію, і я їх питаю, що таке добра новина Євангелія. Потім, що таке погана новина. І ми говорили з ними про це. По-різному їм треба доносити по мірі дорослішання. І потім молилися теж. У мене найменшому сину взагалі 6 років. Тобто він геть маленький ще. Але він теж молився, він теж розуміє, що є речі, які неправильно робить. Він теж хоче бути сім'єю разом в раю. Він теж, коли це все, ми багато, час від часу ми тако собі уявляємо небо. Протягом подорожі, ще десь, і вони кажуть, ой, як буде класно там. Я їм закидаю ці речі, щоб вони асоціювали хороші моменти, і вони хотіли справді там бути. І пекло, як щось погане, і відділення від Бога, і від сім'ї. І тому для мене було легко говорити з ними. Звісно, якщо ти ніколи з дітьми не говорив про це, і батьки, які ніколи не говорили на духовні речі, не читали, це буде, може, складно на початку. Але це те, що треба зробити. Тобто, принаймні, поговорити, помолитися, щоб дитина помолилася з нею. Ось. Далі ми не знаємо, все в руках Господа. Дякую. Дякую за твоє служіння. Слава Богу. Написано.